продажу землі. І вона сьогодні, по суті, змушує селян здавати їм земельні паї в оренду. Якщо запровадять ринок землі, цілком очевидно, що всі ці паї опиняться в руках компанії «Астарт». А люди, які не захочуть, наприклад, продавати землі, вони будуть змушені це зробити. Тому що, по-перше, у більшості селян паї, вони навіть не визначені в полі, де саме. Тому що проблеми з кадастром. І друге, ну ви розумієте, що якщо хтось не хоче продавати свого паю, а довкола його паю землі продані, то цілком очевидно, що можна продати тільки на умовах тієї компанії, яка скуповує, або залишитися взагалі ніщо. Тобто, по суті, запровадження ринку землі ставить людей, залишає людей без вибору. Вони будуть змушені продати цю землю за ціну, яку їм запропонують, або просто втратити все. Ми пропонуємо, аби було запроваджено можливість продажу землі, але державі. Держава сформулює земельний банк, буде передавати землю до гострокову оренду, справу успадкування оренди, тим людям, які вміють працювати на цій землі, які платять податки, які є соціально відповідальними перед місцевими громадами. Коли ви приводять приклад Європи, Сполучених Штатів, там справді є ринок землі, але купувати землю там можна із низкою запобіжників. Починаючи від розмірів паїв, які не можуть бути, як у нас в першому читанні пропонували 210 тисяч гектар, і закінчуючи тим, що той, хто купує землю, має довести свою здатність обробляти цю землю, свою вміння підтримати рівень родючості ґрунтів. Він має обов'язково сплачувати податки на місці. Він має обов'язково не лише використовувати землю як засіб первинного виробництва, а облаштовувати якесь виробництво, створювати робочі місця для місцевих громад. І, наприклад, в тій же Німеччині, для того, щоб остаточно купити землю, фермер повинен пройти процедуру, яка займає близько 8-10 років. В Україні пропонують продавати землю відразу, оптом. Я хочу нагадати, що недаремно політики, які об'єдналися довкола ринку землі проти продажу землі, недаремно вони наголошують на тому, що якщо продавати землю, ми будемо під час війни продавати не просто землю, а територію України. Бо понад 70% території України складають саме родючі чорноземи. Це категорично не можна пропускати. А як мораторій не продовжиться, не важливо. Що буде, як не продовжиться мораторій? Я думаю, про це мають думати слуги народу, яким вже сьогодні не переливки, які бояться сьогодні вже ходити до громади, дивитися людям у вічі. Вірте, я спілкуюся із народними депутатами «Слуги народу» практично кожного дня. Вони не можуть пояснити, чому вони голосують за ринок землі, але абсолютно чітко зрозуміло, що в них є така вказівка. І сьогодні на шальках терезів для них, для більшості «Слуг народу», які не розуміють запровадження ринку землі, є страх. З одного боку, вони бояться людей, і українського гніву, бо більшість українців справді виступає проти ринку землі. А з іншого боку, вони бояться своїх хазяїв, які їм дали депутатські мандати, дають їм хазяїв. Наше завдання – змусити їх зрозуміти, що страх дивитися в очі людям значно більше, ніж страх дивитися в очі тим, хто дає тобі 5 чи 10 тисяч доларів на місяць і змушує голосувати бездумно, без будь-яких аргументів за все, що вигідно, власне кажучи, олігархам, яким ви висловлюєте. Ігор Мірошниченко, народний депутат цього скликання, депутат Київради. Чи готові ви до радикальних дій? Це навіть не питання, це навіть не говорить. Консолідуємося в захисті своїх простих людських інтересів. Ми повинні жити і працювати на нашій землі. Нам повинно бути право жити і працювати на цій землі. І земля повинна попадати доброго дня. Тільки тим людям, які живуть і працюють на нашій землі. Які негідники винесли на четвер вже питання продаж землі. Це просто ганьба всупереч всім законам, регламенту, Конституції України. Так що дають підставу для майбутніх судів, коли зміниться влада, скасувати той закон. Як ви бачите вирішення даного питання? Гнати в шию негідників, інакше вони не розуміють. І з тим, що ви Разом ми сила. Я там стояли
наші так називаємо блякери, ми домовимося з усіма, тому що у кожного є свій інтерес. І ми будемо відстоювати себе, свій інтерес і нашу українську землю. Слава Україні! Дорогі друзі, запрошуємо до слова пані Устименко Оксану, Асоціація аграрних палат України. Прошу підтримати. Доброго дня, громадо, доброго дня, українці. Нас дуже багато, хто хоче зараз виступити, тому я буду дуже коротко, але змістовно. Я хочу сказати, що земля – це та тема, яка поєднує всіх українців. Ми не можемо жити в повітрі, ми маємо десь існувати. І це наша земля. Я розумію, що зараз є проблеми в будь-яких галузях, але земля – це те, що нас годує. І люди, які працюють на землі, вони не тільки зараз забезпечують продукти харчування, а те, про що забуває сказати влада – економічну складову, екологічну складову, тому що продовольча безпека – це також важливо, важливо для кожного, для медиків, для металургів, для шахтарів, для усіх, хто існує. Такого спротиву, напевно, як для селян, які йшли задля того, щоб влада почула думку селян, ще ніколи не робилось. Трактори зупинили по всій Україні. Така надумана була проблема, нібито телефонували люди і казали, що ми в тракторах веземо взривчатку. І на кожному посту з цією проблемою по всій Україні зупиняли трактори. Трактористи писали СОС. І всі ми підключалися і намагалися допомогти. Поліція, яка зупиняла, вони також розуміли, що проблема надумана. Вони це говорили не на камеру, звичайно. Вони розуміли, що все це дурня, але будь-яким чином влада намагалася зірвати цю ходу задля того, щоб не бачити селян тут у місті. Я хочу зараз до містян звернутися, щоб ви також почули, що це не є проблема фермерів і селян. Це є наша загальнонаціональна проблема в першу чергу. Бо без землі ми не ніхто. 72% земель сільськогосподарських в Україні. Отже, якщо ви зараз продавати сільськогосподарські землі, це 72% земель території України. Зараз на сході гинуть хлопці. І гинуть хлопці. Наша територія. І ми будемо мати ту проблему, яку мають інші держави, такі, які також відкрили ринок землі. Ми не проти ринку землі, ми не є якісь варвари, але давайте це робити цивілізовано. Давайте ми підготуємося до цього. Все сплануємо, зробимо геокадастр, проведемо інвентаризацію, яким чином можна зараз навіть не знаємо, де воно і як воно. Все розходжено. Люди, які зараз мають право на постійне користування документ, вони анулюються. Люди про це навіть не знають. Вони звертаються в кадастр, виявляється, що земля їхня, не їхня, не їхня. Розумієте, зараз створюються механізми, за якими в нас землю буде просто забрано. Які орієнтуються безпосередньо на внутрішній ринок, які дають продукти харчування нам, а будуть латифундисти, великі корпорації, які орієнтуються на прибуток, які будуть вивозити продовольчі товари за кордон, там, де дешевше, де вище, ніж наш. Я знаю, що ви не можете.
дуже радикально. Він спочатку є прийомна родина. Ось тоді візьмуть четверо дітей і виховати їх. І коли ми вже дали на порозі підписання відповідних документів, ми не знали таке, що нам не вважати. І коли ми пішли в партизацію, частину тримало розуміння про те, що не очікуємо ще батьки. Але потім так сталося, що ми спокійно були раді, а ще серед дітей. Ми не батьки, які є хлопці, які є захисниками України, і одної дівчини. Коли почалася ця презентація, ми з нею відвідували господаря. Наші прикордонники відвідували на одному Луганську. Алло, Ростислав. Значит, смотри, я стою сейчас возле центрального входа. Мне подойти. Прошу прямому ефір. Скажіть два слова стосовно земельного. А що вам сказати? Ну що проти, ми ж до чого тут вже знаходимося? Ви звідки? З Херсонської області. Як ви бачите вирішення даного питання? Просто зняття чи як? Ні, земля куди стає, це яка продаж. За скільки вони нас за копійки куплять, і хто купить? Оці дариги. Вибачайте, що вони всю життя нас вагували і зараз хочуть скупити за 200. Ми хочемо самі на своїй землі нормально продавати і вирощувати продукцію. Ну, це моя така точка зору. Я не хочу, щоб мій пай, мою земельну ділянку за копійки якийсь дядько купить. А у вас є пай, так? Звісно. Це... Получається, хочуть забрати засіб існування, так? Ну, так, так. Я можу користуватися з моєю ділянкою, я можу там, в оренду фермерам дати. Для села це нормально. І зерно, і можу піти. Ну, все, воно для селянина це нормально. Це я. Добре. Дякую вам, що не байдужі. Та ні. Скажіть, будь ласка, два слова стосовно сьогоднішнього питання. Як ви бачите вирішення цього питання? Зараз всі борються з капітуляцією. І в основному по телевізору об этом кричать ті, хто в 2014-2015 році помогли Путіну устроити котли. І эту капітуляцію тоді почав. Я маю в виду Порошенка, бувшого президента, Муженка, бувшого начальника генерального штабу. Поэтому мы 5 лет уже требуем привлечения к ответственности как российских, как говорили раньше Петлюра, московских вошей, которые расстреливали наших хлопцев в Иловайске и Дебальцево, так и тех украинских гниль, которые им помогали создавать эти котлы.
5 лет идет расследование, однако до сих пор в суде этого дела нет, не повелось кому-нибудь добавиться. Поэтому мы требуем создания временной следственной комиссии. Если кто считает, что мы прекратим этого требовать, он сильно ошибается. Руководство партии «Слуга народа» пообещало матерям, женам погибших, они встречались с Арахами, встречались наши ветераны, пообещали эту комиссию на этой неделе зарегистрировать, и мы будем ждать, пока это случится, и дальше будем с ней сотрудничать. Мы хотим покарания, мы хотим справедливости, и мы хотим, чтобы реальные уроки той капитуляции, которые там, о которой сейчас кричат, были людям известны. И это наши погибшие побратимы, мы хотим для них справедливости. Далеко от командира. Представьтесь, будь ласка, и скажите, будь ласка, чи готовы вы до радикальных дій? Семенченко Семен Игоревич, командир, первый командир батальона «Донбасс». От радикальных дій, вы знаете, с тем стадом, которое эти радикальные дій требуют в Фейсбуке, в комментариях, и очень маленькое количество из них к нам присоединяется. Мы были на блокадах в 2017 году, мы здесь находились на Грушевской, 5 месяцев держались здесь в 2018 году. Мы бились на судах у добровольцев все эти годы. Готовы ли до радикальных дій народа Украины? Вот это вопрос, который люди должны задать себе. А мы, как любые действия на защиту страны предпринимали с 2014 года, ничего не изменилось. Мы до них готовы. Вопрос только 90% населения Украины. К чему готовы вы? Дякую вам. Дякую, что не пойдете. Так. Так. Так.
пан міністр. Скажіть два слова в прямому ефірі. Комунікація треба, питання немає. Нам теж треба кормити дітей. Чим ми їх будемо кормити? Зараз продадуть землю далі, щоб де нам селі роботи искати. Ні роботи, нічого немає. Вони тут отримують бешеные деньги, а нам що остається? Этот закон рассчитаний на холдинги і на продажу за бугор землі. Як тільки землю продадуть за бугор, села всі вигорнуть нафіг. А з винами горожан. Урбанізація буде всіх за границю, всіх це саме. Города і за границю тільки. Звідки ви і як ви бачите вирішення даної ситуації? Запорізької області. Запорізької області. Треба, щоб держава купляла землю. Банк землі, державний банк землі, так? Так, а потім вона видавала фермерам, не тільки не здоровим фермерам, а всім підряд, і мелким, і крупним, до определеного кількості, там 50 чи 40 гектар в аренду. І вони повертають, пускай, гроші потім, фермера і орендатор. Ну, а другого виходу нету. Що? Ну, що? Ні, там частний бізнес теж має бути. Як ви рахуєте, чи сприятливий зараз закон для захисту земельних питань? Так вони нема захисту, є закон про продаж землі. Що? Який? У нас немає захисту. Нас просто роздерибанить і роздати по 200 тисяч і все це нема. Заводи як роздали, де в нас ще заводи? Сильно багато вже там? Поки у нас не буде продукція, вони встановляться, заводи, всі фабрики, поки не буде продукція наша йти на експорт, нам нічого тут не грозить. Не світить. Не світить, да. У нас тільки можуть продати, а зробити нічого не можуть. На металолом порізати. Металолом порізати, так. Є опит за бугром, беруть кілька тисяч гектар землі, просто викупляють, бабки вкладують. Вони, коли в банках можуть гроші, вони платять за гроші. А так вони вкладуть, а земля росте, все, там нічого не сіється, нічого не це, просто вложені гроші. От вам і вся європейська, розвиття європейська країна. Так, що такі діла. Так, це я пишу, ребята. Дякую вам. Прошу вас, молю вас!
станьте людьми, такими, як ми тут стоїмо люди. Станьте нами, нами станьте. Просіть у нас того, що ми просимо вас. Чому так має бути? Не може такого бути. Тому я говорю, шахтар тяжко працює в шахті. Буває вугілля. Сьогодні шахтарям державного підприємства «Львіввугілля» заборговано 220 мільйонів заробітної плати. Де ті кошти ділись наші? Вугілля ми відвантажуємо. Де ділись вугілля і наші кошти? Чому вони не в нас, в наших кишенях? Чому вони в інших кишенях, а не в нас? От про що говорить сьогодні шахтар. Про що говорить сьогодні любий член профспілки любої галузі. Ведики, я цілую вас всіх. Ви молодці! Ви молодці! Ви вмієте працювати, вмієте розмовляти, вмієте цінувати життя людей. Життя шахтаря. От що ми цінуємо вас. Ви спасаєте шахтарів. Ми спасаємо державу всі. Всі спасаємо нашу державу. Вугілля наше не потрібне. Їм потрібно вугілля російське. Чому так має бути робити із нашим українським шахтарем? Російське вугілля – це саме головне для них. Для чого? От головне все. От де що все головне. Отут, в наших кишенях. Електроенергія російська потрібна, наша не потрібна. Чому так? Я думаю, що тільки шахтарі, тільки ми тут стоячи на цьому Майдані, на цій площі, можемо домогтися того, що ми бажаємо. А ми бажаємо добробуту. Добробуту нашим сім'ям, нашим дітям і всьому українському народу. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую! Подякуємо, друзі! Слава Україні! Нас, очевидно, почув в Чебуречні поруч, а вони в стінах парламенту. Трошки втомилися, але ми ведемо лад між нами. Слава Україні! Слава нації! Друзі, ми далі продовжуємо нашу акцію, наш мітинг. І дозвольте запросити після медиків, після шахтарів, представників професії авіакосмічної галузі. Не забуваємо, що Україна – це космічна держава, авіаційна держава. Ми з вами маємо підкорювати космос і Марс, тому що ми є держава, не просто червів, які сидять і зараз намагаються продати нашу землю. Ми з вами держава, яка буде панувати в світі. Тому давайте передамо слово авіакосмічній галузі. Я хочу запросити інженера державного підприємства «Антонов», профспілки авіабудівників України. Зустрічайте Людмила Скостерєва. Любі друзі, і знову нас доля звела з вами під стіни урядової Верховної Ради. Виберучи нову владу, ми з вами вибирали владу надії, владу розквітчої країни. І що ми отримали? Лебедя, рака і щуку. Президент всіми своїми вчинками показує, що держава понад усе. Прем'єр в очікувальну позицію, а міністри пишуть якусь фантастику. Верховна Рада працює вже не в турбулентному, уже в реактивному режимі, щоб знищити нашу землю, щоб знищити промисловість, яка такими тяжкими дуже багато років набувала наша держава. НАДРА, тому ті проекти законів і постанов, які готуються в НАДРА Кабінету міністрів, ясно дають зрозуміти, що це антидержавні і антинародні закони, які ведуть не до розбудови процвітання України, а навпаки, до повного знищення держави. Щоб поповнити бюджет держави, необхідно створити умови, так скерувати закони, щоб промислові підприємства всіх галузей працювали з повною віддачею.
А що роблять вони? Вони все роблять на вибори і говорять про повну їх антинародну державну політику. І ми сьогодні тут зібралися на підтримку законопроєктів Трудового кодексу України 2410-1. Вирок щодо допущення тотальної приватизації державних підприємств. Бо всі ми розуміємо, що це знищення робочих місць, знищення всієї промисловості України. Видумують якусь корпоратизацію, приватизацію, а це може бути одним словом – ліквідація. Весь світ бореться за кожне робоче місце, тільки наші фантасти. Навіть у вісні думають, як знищити українську промисловість. Є ще великий шаль, опит останніх років показує, що нові довгострокові ресурсоємкі проекти повинні відповідати державним інтересам і приймати участь у защиті цих інтересів, а тому повинні спиратись на державну підтримку. Ось вам приклад. Підприємство «Антонов», яке приносить прибуток у бюджет тільки налоги більше 1 мільярда в рік, підприємство, яке користується в світі попитом, прославляючи Україну, несе на своїх крилах марку «Ан» як голуб миру. Ні, його під різними соусами треба відняти, розірвати і знищити. І це вони називають державницькою позицією. Ні, це не державницька позиція, це втрата совісті. А совість в перегоді з демогреківською – це компас. Вони втратили компас. Ведуть нас до знищення, але запевняю вас, що 10-тисячний колектив «Антонов» буде боротись до останнього. Світ знав, що Україна – це авіаційна держава. І тому сьогодні від нас, українці, залежить, куди буде пролягати шлях – на розбудову чи на знищення. Це наш дім, це наша земля. І кожен українець у відповіді за те, що робиться в його селі. І тільки через любов і взаєпорозуміння ми доб'ємося миру і квітучої України. Ще колись Шевченко говорив – борітесь і поборетесь. Українці, не будьте байдужі. Сьогодні дуже велике дякую вам, що кожен з вас, ми прийшли сюди не за гроші. Ми прийшли по добрій волі, щоб нагадати їм, що ми їх вибрали для того, щоб вони працювали на якогось закордонного дядю, а щоб вони працювали на свій український народ. Дякую вам. Слава Україні! Друзі, мобілізуємося, стоїмо, підтримуємо землю. Слава Україні! Слава! Маю честь надати слово представникам науки. До нас завітав кандидат юридичних наук, доцент Львівського національного університету імені Івана Франка. Зустрічайте! Юліан Бек! Вітаю всіх учасників профспілкової акції на знак протесту проти безсвавілля, яке робиться в цих стінах. Дякую вам, що ви всі тут, що ми разом, і я вірю, що разом ми досягнемо успіху. Як юрист і представник освітян хочу зазначити наступне. В Конституції України зазначено, що Україна є демократичною, соціальною і правовою державою. Я запитую вас, чи можна вважати демократичною державою, де закони приймаються без їх громадського обговорення, без врахування громадської думки, а часом шлях від законопроекту до закону займає кілька годин. Як ви гадаєте, можна вважати таку державу демократичною? Ні! Зазначається в Конституції, держава є соціальною. Я ще раз вас запитую, чи можна вважати соціальною ту державу, де проводиться в лапках таке реформування трудового законодавства, що з людини праці роблять раба? Можна вважати таку державу соціальною? Ні! Я як представник освітян хочу навести щодо соціальності. Один приклад. Та, ставка доцента 7 тисяч гривень за окремі молодої особи, які отримують зарплату державного бюджету, тобто за кошти наших податків, мають заробітну плату в розмірі 300-500.